Янки шукають на вербах грушок, Мюнхені в Парижі. Ми зараз знаходимося в центрі біля оперного у Львові. Кому подобається Львів? Ставте лайк, коментуйте все. А ми будемо стояти в центрі і їсти вату, щоб на нас всі дивилися. Ледве влазить. Типу, що від людей? Ну, типу, щоб не стояти по центрі. Та ми і так в центрі. Як ми можемо ще стояти по центрі? Тому що роблять тату в центрі. Прикольно, вона така суботка. Тобі подобається ця вата? Так. Ми взагалі могли біля клумби стати. Біля цитійочки, але там жуки. Вже один жук приліпився. Не міг лізти. У нього ноги застрягли зразу лапки в тій штуці. То типу так як павутина. Коротше, маємо таку забаву. Така штука величезна, коштує 30 гривень. Є середня 25 і менша 20. Ми підійшли, кажемо, ми хочемо вату. Він каже, 30 гривень. Сразу. Коротше, зразу. Ми взяли собі за 30 гривень. Потім підходить якийсь тато з дітьми. Питається, ви будете вату? Вони такі, типа ні, але бачу, що буде. Каже, скільки вата? Каже, є по 20. А ми взяли цілий мішок. Руки можна буде потім помити в тій міській раді. В туалеті. Так? Так. Да. Вхід до церкви Петра і Павла. Тут можна пройтися такою вуличкою, красну площу ринок. Така темна вулиця, темна, притемна. Студенти валяються по під'їздах. Ось такі під'їзди розмальовані. І все, і ми вже на площі ринку. Ззаду мене ратуша, і ми піднімаємося на неї. Бо де ще є людям так файно, як ту, тільки в Львові. Бо де ще побачиш таку красоту, тільки в Львові. Під міською радою є музей? Я не знав. Там стартує стандартний, що вийшов. І туди можна зайти? Так. Ти тільки що прочитала? Так. Інтересно, що там в тому музеї є. Ми вже зайшли в міську раду. Львівська міська рада. Піднімаємося нагору. Є вказівники. Ось такі от. Куди йти? На вежу. Отака от вивіска, щоб не загубитися. Заходимо. Два квитка. Нічого тут не тяжко. Нормально. Нормально ти? Тут ще ж не кінець. То вже він майже кінець. Ні. Це лише тільки одна така здама, щоб типу люди не пригали звідси. А ти там де ще говорити? Просто людям знімай. Та не так. Дай. Дивіться, там ще й треба йти до гори і до гори. А ось така штука. Дамба перекриття. Щоб люди не пригали. Ні, то ще не все. Третя дамба і далі йдуть сходи кругові. Ручить туди. Пішли кругові сходи. Так любив то Львів, вже бракує ми слів. Львів то є. Все, ми вже наверху. Фух. Нарешті. Нарешті дійшли. Фух. Ось така площадка. На весь Львів. Будемо чекати, коли зараз буде дзвонити дзвони. У 8 годині ми якраз за 10 хвилин. І так, вхід 40 гривень.
з чоловіка. Дитячий коштує скільки? 10. Для дітей скидка 10 гривень. Ну, знаєте, типу, малі, але все одно треба пішкарусом валити по тих сходах. І то так нормально. Перший раз, як ми сюди ходили, здавалося взагалі безкінечні сходи. Вхід було багато дешевше. Ми платили по 10 гривень. Це буквально було 2 роки тому. А тепер Львів став європейський, і все. Бо де ще є людям так файно, як тут, то тільки в Львові. Бо де ще побачиш таку красоту, тільки в Львові. Ховаймо на спіття наші бід, і в Штати нема що тікати. Та ж пиво у нас холодне, як лід, дівчата солодкі, як мід. Дзвони у Львові. Скільки стукнуло? 4 рази? Не. Бачу, як не налякалася. Добре, що вони рахують 8, то 8 разів, а не 20, а 20 разів. Ми би тут оглохли. Новий день, він у темних окулярах, тихо вийшов на двір, іде по вулицях старих. Всі люди зайняті, є справи, розмови, знову дощ на вулицях Львова. Тут навіть чути, як він клацає годину. Зараз щось буде. 7:20. Той механізм дає сигнал, і там є такий кабельочок догори, і він б'є по колоколах. А ми вже будемо спускатися на низ. Наниз спускатись набагато легше, ніж іти вгору. Там постійно в тому годиннику щось клацає. От механізм якраз фіксував і вдарив 15 хвилин один раз. Стукає. Так, що за 15? Тут от такі висять кабельочки, і кожен за них щось відповідає. За секунди, за хвилини, за години. Все-таки ми вирішили сходити на ліфт. Ми так довго були? За 10:09 вже. Ми вийшли за 10:08. Ну, годину були? За 20, то ми вже піднімалися. А, ну значить годину 10. Йой-йой-йой! Які знаки в ліфтах! Все? Двері? Перший поверх. Перший поверх. Подивись! Що? Ти що за мене? Ми малювали садово. Ля, ми в гостях садового. Садовий. Мене ж Бог боронить від хибних думок. Зі Львова я ані на крок. Бо де ще є людям так файно, як тут, тільки в Львові. Бо де ще побачиш таку красоту, тільки в Львові. Ти куди йдеш? На аргентинський танк. Вау, йдемо на аргентинський. Якби ще десь раз я вродитися хотів, то тільки в Львові. Так люблю то Львів, вже бракує ми слів. Львів то є Львів.
Як тобі танці? Ти хочеш танцювати? Дуже Сталя любить дивитися, як танцюють. А танцювати сама не хочеш? Що? Ми закрили перед носом нам сувеніри. Так люблю то Львів, вже бракує ми слів. Львів то є Львів. Закрили у Львові шоу-бар. Ще один бордель. Новий бордель. Був у нас білий кролик, тепер новий. Як він називається? Ерос? Майстерня шоколаду у Львові. Там дуже варять класну каву з шоколаду. Ну і взагалі шоколадні вироби дуже класні. Дуже споглядає. На світі є Відень, Гонконг і Нью-Йорк. Я нігде туди не поїду, бо зроду не схильний до хибу. Коротше, у Львові можна де хоч вийти і посидіти в центрі одні кафе. Мазок представують. Там, де б'ють ломаками по сраці, пльотками. Ну, кому-то подобається, йдіть. На ливкарня. Прикольно виглядає на ливкарня. Кафешка, де можна побухати. Коротше, можна запросити всіх на ливкарня. Тоді перша лікарня, де тебе лікують алкоголем. Наливають тобі горілка, сова. Ми вже були в Сові. В Сові дуже класні млинці є. Чи то такі віденські вафлі? Да. Віденські вафлі там. Тут взагалі дофіга ще кафешок, яких ми ще не... Коротше, дуже фіга ще кафешок, де ми ще не тратили гроші. А потратити гроші тут є де. Слон бар. Крамниця, щось цікаве. Індійський бар. Там далі ж під Золотою Розою. Там дуже багато народу. Я так думаю, вони всі в п'яну вишню або під Золотою Розою. Будемо їх обходити чи йдемо в епіцентр? В епіцентр? Ну, а ми що? Ми такі самі туристи, як і всі. Йдемо в епіцентр. Годинник львівського часу. І рогалики на закосу жарили. Бачите? Так ласково сповідують всіх туристів. Заходьте, частинка заходьте. Ізраїль. Частинка Ізраїлю. Шалом. От такі в нас туристи. То італійці? Добрий вечір. Добрий вечір. Зараз буде тут дракон дихати іскрами. Дихати іскрами? Так. А згори? Так. 9.24. 9.24. Йдемо подивимося, як дракон. 15 хвилин шоу для дорослих. Ага. 15 хвилин алкоголь буде за піцею. Ясно, добре, поняли. Коротше, шоу для дорослих, оказується, не голі баби будуть бігати, а буде на запівці не алкоголь. А на алкоголі можна стати собі, присісти і зняти, як дихає дракон. Що, будемо знімати, як буде дихати дракон? Він вон на цій львівській кав'ярні. Зараз по моїй команді ми всі разом будемо робити відлік часу з 9 до 11. Після того, як дракон пролетів вагнем на вулицю, у нас сьогодні перший день починається акція на алкогольні наливки. Всі вони будуть продаватися за половину вартості. Акція триватиме тільки 15 хвилин. Хто схоче з дорослих придбати наливочки, прошу до магазину, а у мене можете випити їх. Так що прошу уваги, робимо вільний часу. 10, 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 10
зняла. Наташці сподобалось. Вона собі зазняла шоу-програму. Ми можемо ще наливку купити за пів ціни і напитися у двір під тою п'яною вишнею. А зараз спереду це є п'яна вишня, вона так гарно підсвічується. Черга. Черга в Риберню.
А я в Реберні не був. Наталя каже, мені не буде там що їсти. Ви там одні ребра? Так. А Юра що, ребер не їсть? Ти не їш нічого. Ти як вегетаріанець. Я веган. Ні, веган. То той, що сиру їсть. О, нас тут львів'яни ходять, співають собі. Купили наливку за півціни і потім ходять цілий вечір співають. Зі Львова я ані на крок, бо те ще є люди. Ми вже сіли в маршрутку і їдемо додому. Наталя переглядає все відео своє, те, що вона познімала там. Дуже класне шоу. Мені сподобалося. Зараз буду показувати краєвиди Львова. Нема що тікати, та ж пиво у нас холодне, як лід. Дівчата солодкі, як мід. Бо де ще побачиш таку красоту, то тільки в Львові. Розкинуть, розують, ще й писок наб'ють, тільки в Львові. Якби ще десь раз я вродитися хотів, то тільки в Львові.